На даний момент у нас в лікарні знаходиться 60 хворих з пневмоніями, з них 40 з підтвердженим ковідом. Ситуація з постачанням кисню у нас напружена. Ми у Вінниці на Новій Пущі забираємо два концентратора, отримали від фонду Порошенка. Вже до вечора хворі в стаціонарах будуть ними користуватися. На протязі всього лікування доводилося користуватися кисневою маскою, тому я розумію важливість концентраторів, подарованих лікарні. Ще раз хочу подякувати родині Порошенків, які активно включилися і продовжують включатися в допомогу хворим, допомогу лікарням. Мій чоловік захворів на коронавірус. Дякуючи благодійному фонду Петра Порошенка, ми сподіваємося, що він вилікується. Закупив концентратор, без якого ми жити надалі би не змогли. Вінниця про нього вся гудить і знає, що він щедра, добра, чуйна людина. Хочемо вручити вам від фонду Петра Порошенка два кисневих концентратора на вашу лікарню. Дякуємо фонду Порошенка за надану допомогу. Ситуація дуже напружена в закладі. Фактично, майже 95-98% ліжок, які виділені під ковід, вони на сьогоднішній день завантажені пацієнтами. Хочемо подякувати до Гайсинської громади, благодійному фонду Петра Олексійовича Порошенка за те, що надзвичайно кооперативні і в ці строки було виділено для Гайсинської районної лікарні два концентратори. І сьогодні ж буде доставлено ці концентратори у Гайсинську районну лікарню. Передамо даний захід, збереже не одне життя в Гайсинському районі. Я дуже вдячна фонду Петра Олексійовича Порошенка за надану можливість за кисневі концентратори, які будуть забезпечати тяжкохворих безперебійно киснем, і це буде давати змогу пацієнтам зберегти своє життя. Хочу подякувати фонду Петра Порошенка за таку надану допомогу, яка безпосередньо буде зараз допомагати нашим пацієнтів найшвидшого одужання. Кожен день госпіталізується біля 30 хворих, які дійсно потребують нагальної госпіталізації, і та кількість пацієнтів поки що тільки збільшується. На даний момент виділено 700 ліжок, і, звичайно, нам ці концентратори будуть потрібні. Пішла червона зона, зараз побільшало хворих, то ми їх госпіталізовуємо навіть без ПЛР-тесту. У нас такого дня немає, щоб кисневим концентратором ми не користувалися. Фонд Петра Порошенка так само долучився до того, аби покращити матеріально-технічну базу закладу, а отже і потреба в другому концентраторі тут безперечно буде. Ми дуже вдячні фонду Петра Порошенка за те, що він знайшов можливість і подарувати такі лікарні, як наша, ще один. Це ще одне врятоване життя. Ви полегшили наш труд. Не лише наш труд, а й життя пацієнта. Наші візити зараз йдуть по селах. Наскільки ми знаємо, згідно табеля оснащення, всі амбулаторії вони повинні мати концентратори. Апарат компактний, нормальний, що можна допомогти будь-якій людині, коли паде сатурація, і це підключити апарат, щоб людина подихала. Виникає така потреба в концентраторі вдома. Будемо мати, на якийсь тиждень можемо дати покористуватися. Ми отримали два кисневих концентратори від фонду Петра Порошенка. Це обладнання сьогодні вирушає до Канівського центру надання первинної медичної допомоги. І ми переконані, що додаткові два концентратори врятують життя не одній людині. Дякуємо фонду Петра Олексійовича.
велика дяка, що є такі люди, які допомагають. Ми звернулися до фонду Петра Порошенка, і ось на сьогоднішній день ми отримали 3 кисневі концентратори. Це дуже суттєва допомога нашим людям, які попадають до нас в скрутному становищі з хворобою COVID-19. На теперішній час майже вся лікарня, нема вільних місць, є дуже важкі, які мають високу температуру, лихорадять. Хворих забагато, місць мало. На сьогодні перебіг змінився у хворих, став тяжким, середньоважким. Чаще хворі стали. Спілкуючись з лікарями кожного дня, вони говорять про те, що насправді в третю хвилю вже набагато складніший перебіг хвороби і дуже багато ускладнень. І кисневі концентратори, вони потрібні для тих людей, в яких перебіг хвороби важкий. Ми сподіваємося, що ті кисневі концентратори, які закуплені завдяки фонду Петра Порошенка, насправді зможуть врятувати чиєсь життя. Сьогодні ми на Сумщину отримали 4 концентратора, і ми сподіваємося, що ці апарати зможуть рятувати чиє життя. Наявні майже цілодобово, які функціонують, не витримують такого навантаження, напруги. Тому це дуже вчасно. Ми в експлуатацію їх ведемо, завтра і ведемо, тому що вони потрібні, як борить. Ми мали честь разом з Марією Іоновою привезти від фонду Порошенко 2 кисневих концентратора, захисні костюми та пульсоксиметри в Покровську лікарню. На жаль, в великої кількості лікарень досі є дуже незакриті потреби, тому що кількість пацієнтів зростає. 2 тижні тому в нас в ковідному відділенні лежало 24-27 людей в день, сьогодні 47. Відповідно, в 2 рази погіршується ситуація. Несподівана будь-яка допомога, яка надходить ззовні, вона тільки нам дає можливість бути міцніші проти того вірусу.